Минулої доби діагноз COVID-19 підтвердився у 83 мешканців регіону. Летальних випадків від ускладнень, викликаних недугою, не зафіксовано. Натомість 672 людини одужали минулої доби. Вакцинальна кампанія знов буксує. Наш регіон став одним з 11, де за минулу добу жоден з мешканців не отримав щеплення. Нагадаю, що з початку пандемії в Одеському регіоні нараховується 136 тисяч 401 захворілих. За цей же час одужали 106 тисяч 949 пацієнтів.